змагатися з самим собою, та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти. Ей! Шаленію, Боже, волію розвитачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію. Шаленію, коли пірнає в тебе з головою, я не буду ласувати. А я художник твій, я тебе малюю, я Володимир Великий, ти чула про мене? Принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай розміцнимо князівство ці. А батьками пишалися наші праотці. Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні. І я тримаю їх в серцевому сховищі і шаленію через те, які вони лагідні. Просто роблю так, щоб добре, добре, добре було нам. Ей! Шаленію, Боже, волію розвтачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію. Боже, волію розвтрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю, мій, але усе одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію. Дякую. Наша остання на сьогодні пісня для вас називається «Життя прекрасне». І я сподіваюся, вам всім добре чути слова, тому що в даному випадку вся справа слова. Льоша, поради нас чимось. Я навіть не знаю, що це очередь. Ми чередуємося. Зараз, по-моєму, там сидять знову-то. Передаю привіт своєму другу Ромі Кібінайту, який допоміг нам з музикою, користуючись нагодою, так би мовити. Большое спасибо афганцам, ребятам. Спільнобачення має тепер топливо і буде сьогоднішню ніч і день працювати з повною віддачею. Спасибо, ребята. Ні, не будь таким ні за що, не обирай, що краще, не ведись на ліпше, не оминай, що важче, не питай, що гірше. Ти сам обрав цей шлях, сам написав сценарій. Подобається — грай, не подобається — свалюй. Нікому не поясні, ніколи не жалійся, навіть якщо ти просто Вася, нікого не бійся. Бо ти ніколи не просто і ніколи не сам. Не довіряй питання зросту, бо будь від травм. Використовуй сльози, аби зайвий раз вмитись. Живи таким життям, щоб живучи життю вчитись. Їсти, кохати і молитись, в цьому стільки є. Не ускладнюй те, що просто не діли твоє, моє. Люби хороше, люби погане, чуже й своє. Роби, що можеш, з тим, що маєш там, де ти є. Не вір всім тим, хто каже, не зможеш. Не вірся тим, хто страшно кричить. Ти будеш там, як бути захочеш. Хай лиш тобі іскра горить. Не вір всім тим, хто каже, не зможеш. Не страшно кричить, ти будеш там, де бути захочеш. Хилиш тобі, іскра горить.
я жахливий, ні. Та інколи ми так живемо, мов наша віра, надія, любов порізали вени. Ревнощі, все не інші непотрібні речі. Небо зі свинцю самі собі валить на плечі. А потім плачемо, і сльози ці нас печуть. Ці сльози ріками течуть, а не почуть-чуть. Забудь нічого, всього твоїх сліз не варте. Ні погрози, ні прогнози, навіть долі шарти. Жертви, вперти, вперто, дерти. Бачу ціль, не бачу перепону, за що можна вмерти? Мертвий такий, як був, і народився на ново. І так щодня, так щомить, і так знову і знову. І став ближче до Бога, ближче до себе самого. Ближче до того, ближче за кого немає нікого. Вітаю, ти повернувся додому. Благословення, любов і мир, господар у цьому. Дякую за силу, аби змінити те, що ми можемо змінити. Дякую за терпіння, аби прийняти те, що змінити неможливо. Дякую за мудрість, аби відрізнити одне від іншого. Дякую за те, що ми єсім, ті, хто ми єсім. Дякую! Не вір всім тим, хто каже, не зможеш. Не бійся тих, хто страшно кричить. Ти будеш там, де бути захочеш. Дякую, Майдан. З нами Бог, значить за нами перемога. Слава Україні! Уже нічого не треба. Слава Богу. Уже, допустим, я... Ще раз, ще раз. Кажи, ще раз. Слава Україні! Молодці, дякую. Свідьте, давайте! Не пропустіть. Молодець! Свідьте, там же дівчинки з камерами стояли. О, зараз нас ще буде, все буде гаразд. Шановне товариство, ви все пам'ятаєте, тому що в мене таке враження, що вже пішов така... А хто взагалі у вас командує цим парадом? Ну... Я більше мальчат. Ми, Боже, тут такі маленькі дитятки, махають ручками. Давайте привітаємо найменших. Найменших привітали всіх!